Першими на майданчику зустрілися команди групи А – «Козаки» та «Сильна Галичина». «Козаки» грали у голубій формі, «Сильна Галичина» – у синій. Зіграли два тайми по 10 хвилин. Перший м'яч на другій хвилині гри забила команда «Козаків». На другій хвилині 30 секунд команди зрівняли рахунок 1-1. З рахунком 12-4 команда «Козаки» з Великих Бірок виграла у гравців «Сильної Галичини» з Тернополя. Капітан команди «Козаки» Назарій Головко про гру суперника сказав. Хлопці ще молоді, в них все попереду, їм варто приділити багато часу і усилено тренуватися, і тоді в них все вийде. А ми за рахунок досвіду класу перемогли. У нас команда більш така зіграна, вже давно граємо, не один рік, тому за рахунок досвіду і бажання, думаю, ми і виграли цього. Було нелегко, але ми старались і виграли. Думаю, вболівальники нами задоволені, ми теж. Гравець «Сильної Галичини» Віталій Граб забив два м'ячі, але його команда «Козакам» програла. Не вистачило фізичної сили, так би ми її виграли. Я сказав би по супернику, що дійсно хлопці готувалися, хлопці тренуються. По нашій команді, можна сказати, у нас були деякі помилки, але ми їх виправимо. Всеукраїнський турнір з футзалу на Кубок Героїв Небесної Сотні проводять п'ятий рік, повідомив співорганізатор змагань Володимир Мусейко. Організовують змагання, щоб вшанувати пам'ять українських героїв. Володимир Мусейко розповів про правила турніру. Цього року цей турнір унікальний. Чому? Тому що він розділений на два дні, і в ньому вперше взяли участь 15 команд. Сьогодні проводяться три групи, які розділені на 5 команд. З групи виходять по дві команди, і дві команди виходять, які третього місця, які набрали, показали найкращий результат. А завтра буде розділені ті команди на дві групи по 4 команди, і буде визначені півфіналісти, фіналісти турніру. Фінальні ігри всеукраїнського турніру з футзалу «Кубок Героїв Небесної Сотні» відбудуться завтра. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.